Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Напевно, немає нічого, що могло би заспокоїти поранену та знівечену душу. Українському горю тяжко зараз, тяжко пережити усі ситуації, коли ми втрачаємо близьких та рідних. Сьогодні до нашої студії ми запросили людину, яка розбирається у цьому питанні і вже багато кому змогла допомогти. Це Вікторія Олійник, практикуюча системна сімейна психологиня, арт-терапевтка, гештальт-терапевтка і позитивна психологиня. Добрий день, пані Вікторія. Добрий раді, що прийшли до нас. І ми на сьогодні можемо констатувати саме те, що український народ вже багато чого пережив і горя, та таких випадків, коли ми втрачаємо близьких, втрачаємо друзів, родичів, дуже багато. На сьогодні, чи можна сказати, що український народ вже став міцнішим, витривалішим? Чи це вже зараз йде ось таке випробування на те, що ми можемо витримати? Ось саме цей етап, чи ще інший працює зараз? Ну, наразі хочу сказати, що посттравматичні синдроми горя, вони такі є, і з ними повинно працювати. І ми з ними працюємо, працюють самі люди. Вони звертаються з цим проханням допомогти. Є люди, які самостійно справляються з цими синдромами. З приводу самостійно, як треба це робити, і я хотіла би запитати вас, от кажуть, що до фахівців потрібно обов'язково звертатися, бо зараз складний травматичний стан у людей, і з ним дуже важко впоратися. І він, можливо, зараз так невідчутний, а буде відчутний через рік, через два, через деякий час, коли оці травми будуть вилазити назовні, коли ми вже в іншому стані будемо знаходитись. Так і є, так і є. Всі травми потрібно лікувати, а не ховати туди, десь у шухлядку душі. Вони рано чи пізно дасть про себе знати. І якщо вам боляче, то це про це треба казати, що є така емоція. Це робота з емоціями. І як би там не було важко, але життя продовжується. І в нас є, в першу чергу, це ми, біля нас є близькі люди, і в нас є ця країна, яка називається Україна, це наша рідна земля. Тому наш рід, він буде продовжуватись, і ми будемо допомагати всім самостійно лікувати себе, зцілювати. Наш народ переживав такі емоції, і вони вже були, і якщо ми народилися в цей час, то я вважаю, що ми повинні бути стійкими і виправити цю ситуацію. Саме ми обрані, ми обраний народ. І це, я вважаю, що це для нас дуже важливо, це розуміти. Дуже важлива місія для українців зараз, так? І чи можемо ми сказати, що проходить український народ реструктуризацію? Тобто відсіюється погане, залишається краще, перемелюється. Ми втрачаємо, насправді, дуже сильних воїнів зараз. Ми втрачаємо цвіт нації і, ну, на жаль, кожного дня це відбувається. Але ж залишаються іще ті люди, які працюють, які можуть іще багато чого зробити. Справді, з цим важко змиритися, що втрат багато. Але все ж треба жити далі і треба якось себе все одно тримати. Так, я з вами згодна. А вже ж потрібно жити далі і потрібно відбудовувати країну для нас, для кожного. Хто знаходиться і тут, в Україні, хто знаходиться за кордоном. Ми всі одна єдина родина, і ми повинні допомагати один одному. І саме важливе – це мати у той внутрішній стержень, волю свою до зцілення. Це дуже важливо. Воля до зцілення – це що саме? Що ви маєте на увазі? І от я знаю, що ви саме з такими станами постійно працюєте. Коли у людини є воля, коли вона має міцність, то їй, мабуть, і легше переживати будь-що, щоб з нею не сталося. Український народ здавна цінувався саме цим. І ми, мабуть, в крові тримаємо ось той стержень. Так і є. Так і є. Я як етнічна українка хочу сказати. І що я пам'ятаю, як ще мій дідусь казав, що степ і воля – то є козацька доля. А ми всі міцні, сильні. І тому оцей стержень, він є в нас. І він наразі проростає у кожного. Того, що те, що відбувається, воно не повинно було статися. Але деяких людей багато хто спить і не розуміє,
що ми не просто так народжені тут, на цій землі, святій землі, я хочу сказати так, бо вона є в нас, свята земля. І ми є те серце усієї планети. Я так вважаю. Пані Вікторія, ну насправді не тільки ви так думаєте і вважаєте, є багато людей, майже, я думаю, майже всі зараз розуміють, що на Україну покладена така велика місія відповідальна. Угу. І ми зараз справді робимо історію, так можна сказати. І, тому що все зосереджено зараз тут, відбуваються такі події, які змінюють світ і змінять, і ми це бачимо, це все відбувається на наших очах. До вас багато людей звертаються. З якими саме питаннями, проханнями, що вони хочуть змінити у своєму житті? Як було завжди, так і є і зараз, всіх турбує відносини. Бо ми живемо в суспільстві, і тому для нас важливо мати добрі, кріпкі відносини. І люди звертаються за допомогою саме з цим. Все одно відносини на першому місці, мабуть, так? Незважаючи на те, що зараз і як загалом, так, а кожна людина розуміє, що тільки від того, хто буде біля тебе, хто буде поруч, хто буде тебе підтримувати, залежить і твоє життя. І це справді дуже добре, що можна на когось спиратися, так? Можна сподіватися на когось, можна знати, заради кого ти йдеш воювати, заради кого ти залишаєшся, з ким ти будеш продовжувати своє життя. Адже справді ті, хто поруч, вони можуть впливати на нас і впливають найбільше. Так, впливають. Я наразі здебільш працюю з жінками, і така важлива тема, як самооцінка, вона таки наразі актуальна, тому що людина, яка є і має адекватну самооцінку, вона може впоратись сама з собою, вона може надати пораду. А так як наша жінка, то берегиня родини, берегиня суспільства. Тому мої курси, вони направлені на те, щоб розвивати самооцінку і допомагати як собі, так і дітям, так і братам, які знаходяться чоловікам, щоб мати те слово, яке можна сказати і допомогти. Пані Вікторія, якою повинна бути самооцінка? Адже ми знаємо, що вони можуть бути різними, і це вже залежить від кожної окремої людини, від характеру, від особистості. Як формувати ту самооцінку, яка зараз потрібна? Ну, наша самооцінка, вона складається з наших ресурсів, що в нас є, так, з архетипу характера. І це індивідуально. Не саме важливо розуміти, що потрібно розвиватися, розвивати свій дух, розвивати свою волю. Потрібно розуміти, хто ти є тут і яку роль виконуєш наразі. Тому що наша жінка виконує багато ролей. На неї, на її плечі, зараз хрупкі плечі, покладено дуже багато. Це і мати, так, це і жінка, наразі воїн, в нас жінка. Також це піднімається із внутрі, із тої часточки душі, що залишили нам предки, які відстоювали, відвоювали, які могли за себе постояти. І це ми бачимо наразі. Наші жінки, вони створюють такі чудеса, такі подвиги, які наразі із чоловіками. У нас дуже мужні люди, і чоловіки, і жінки, тому самооцінка – це дуже важливо наразі розуміти, де є правда, а де є того нема. Розібратися дуже складно подеколи, адже жінка, мабуть, більше пристосована бути господинею, можливо, там тримати родину свою, займатися жіночими справами. Але є жінки, які на рівні з чоловіками можуть впоратися з такими серйозними чоловічими завданнями, так? Угу. Їх переважно було завжди менше. Жінка все ж такою жіночною була. От якраз з того часу, коли жінки почали боротися і ставати більше феміністками, мабуть, саме тоді жінка трохи втратила ось цієї жіночності. Як ви взагалі до цього ставитесь? І чи зараз потрібно все ж той фемінізм діставати і ставати жінкою особливою такою? Ну, яка може взяти зброю, яка може постояти за себе, яка може і охороняти, і оберігати, і робити ще більше того, чого вона могла зробити раніше? Я вважаю, що кожна жінка, як і чоловік, повинні бути саме собою. Згідно твого архетипа, який є там внутрі.
Кожен відчуває, що він може наразі, хто може воювати, хто може підтримати, а хто може піднімати і економіку країни. У нас є діти, які потрібні, їм теж потрібна і освіта, і вони повинні розвиватися. Тому наразі кожен повинен відчувати себе. І для цього потрібно розуміти, що ти маєш, що ти можеш, і задати собі питання, а що я дійсно можу, ким я можу бути. І для кожного з нас важливо, для кожного, щоб була та психологічна підтримка. Пані Вікторія, пригощайтесь, будь ласка, чаєм. А я ще хотіла звернути увагу саме на ту свічку, яка стоїть зараз в нашій студії. Ви її зробили, принесли. Це свічки, виготовлені власноруч вами. І у вас є ціла методика, якою ви також займаєтесь, її розробили. І за допомогою свічки навіть приходить таке зцілення, коли людина може запалити її, коли вона відчуває аромат, запах і коли заспокоюється, так? Ось таким чином працює свічка. Розкажіть, будь ласка, про цей свою методику, про яку ви вже багато говорите і таким чином створюєте свої чудові вироби. На що вона направлена, на що зосереджена, яка увага приділяється свічці і взагалі чим вона може допомогти? Так, свічкова терапія. Є різні терапії. Є арт-терапія, яку я теж використовую в своїй діяльності. Є в нас і ароматерапія. Це те, що відомо. Ця методика, яку я створила, вона таке огортує багато яких терапій в одну. І всі ми родом з дитинства, і всі ми мріємо про щось, і всі ми мріємо також і про власноруч перемогу, яка ось настане. І дуже багато залежить від наших думок, про що ми думаємо. Тому мої свічки я виготовляю індивідуально для кожної людини, в залежності від того, що наразі вона потребує. Але так як тема в нас зайшла про перемогу, так, то мені хочеться сказати, що ми там внутрі нас є такий острів, де виконуються наші бажання. Якщо кожен із нас закриє очі і представить, де він знаходиться, коли чує, ось перемога, ми перемогли, Україна вільна. Хто де знаходиться, хто що відчуває, ми таким чином приближаємо ту перемогу. Тому що багато інформації, яка, ну, скажімо так, не бажано для тих людей, які не готові до цього. Так? У нас є діти, в нас є багато, хто старається оговтатись від цього, так, від синдрому болі. Але так в нас є ще і інструменти, якими можна завадити цьому. Тому... Пані Вікторія, я просто з вашого дозволу покажу ближче саме цей виріб, щоб ми подивилися, звернули увагу. От справді так гарно це виглядає. Ми бачимо, що вона оформлена. І я ще хотіла сказати, що вона виготовлена з натурального воску. Тут видно, що соти навіть є такі. Всі натуральні компоненти. Медова так. Така вона, так, дуже гарна виглядає, такою справді переможною. І якщо її запалювати і уявляти собі, що ось де ми будемо, якими ми будемо, наскільки сильними ми станемо, наскільки міцнішими, то це справді буде працювати. І якщо ми використовуємо натуральні інгредієнти, то і запахи будуть справжніми, так? Ми не будемо дихати хімією. І це... Так і є натуральні масла, тут заложені трави, так що свічку я використовую все в залежності від того, про що ми мовимо, який нам потрібен результат. Як ми потрібно діяти, і ми перед цим проговорюємо із клієнтом, який алгоритм дій також повинен бути. Так, тобто так просто її не можна запалювати. Не можна, правильно? А вже ж можна і так, але це, скоріш, це буде дія приводити до того результату, який все ж таки хочеться, тому що як у нас все складається? Поначалу у нас є наша думка, так? Тоді ми міркуємо, що ми будемо робити, тоді ми щось виробляємо, і тоді ми бачимо результат. Все таке, результат дуже важливий.
Пані Вікторія, я хотіла би вас попросити звернутися таки до тих, хто вас зараз чує, так, щоб вони мали ті думки, які допоможуть. Ось саме ті позитивні думки, адже позитивна психологія працює саме так. Будь ласка. Саме так. Так, позитивна психологія. Наші думки повинні йти до того, що ми бажаємо. Все ж таки людина, вона народжується для того, щоб бути щасливою, так? В незалежності, де ми знаходимось. І закривши очі, ми можемо побувати з нашими рідними, ми можемо побувати в тих місцях, де нам дуже хорошо і де нам гарно, в місцях сили. Тому я хочу сказати, що ви не наодинці. Біля вас завжди є та людина, яка вам допоможе. Це ви. І ви завжди внутрі своєї душі зможете знайти ту частиночку, розкрити, яка дасть вам ту силу. Бо ми сильні духом, ми ті, хто народжений на цей світ для того, щоб перемагати. Бо ми українці. Вікторія Олійник сьогодні була в нашій студії. Дуже дякую вам. Дякую за цей позитив, за ту силу, яку ви принесли до нашої студії в наш ефір. І дуже хочеться, щоб таки все виправдалося, справдилося, щоб справді ми відчували себе найсильнішими. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.